Ну, по-перше, я дійсно співаю, тому що я не можу не співати. Це моя єдина місія, єдиний талант, який дав мені Господь. По-друге, я не боюся признавати своїх помилок. Я не боюся признати, що я повністю вигоріла, нічого не вмію. Я стала ретро, нічого не розумію, тому зараз я беру декілька років для того, щоб зрозуміти, а як воно сьогодні працює. І спробувати якісь нові. От, наприклад, я на днях закінчила Американську академію Still Voice. Я зрозуміла, що я взагалі не вмію співати. І я пішла туди, де співає Адель, Вітні Х'юстон, там решта, там найкращі зірки світу. Я пішла як студент. Беріть приклад, студенти.